Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда відвідає Бучанську громаду. Ми покажемо, як відновили вулицю Вокзальну, котра була зруйнована вщент. Кадри з цієї вулиці облетіли перші шпальти усіх світових видань. Я тут росла, я пам'ятаю вулицю Вокзальну з дитинства, коли ще не було цієї фемки тут, яку ніхто не любить, насправді її не варто класти. Пройдемось вулицями Бучі та поспілкуємось із громадською активісткою Уляною Пчолкіною щодо аспекту інклюзивності міста під час відновлення. Роблять, але направду багато помилок, і ось оце перепади ось цієї дорожки, ми йдемо вверх, вгору, Я хотів вниз, запитати вгору. в тебе твоя думка, бо я бачу всі так вверх, вниз. Ну, класно, якби ми стали, знаєш, таким європейським містом, де всі чиновники їздили на роверах сюди, знаєш, на роботу. Цією вулицею я би на них подивилася. Поговоримо, як нині суспільство сприймає людей з інвалідністю. Як ти думаєш, який відсоток людей нас жаліє? Який відсоток на твій? Жаліє? Жаліє. Ну, такі провокативні тебе, знаєш, запитання, думаю, багато дуже. 72%. У нас в Бучі відкрився доступний басейн. Я туди ходжу. І от найбільше, що я найчастіше чую в роздягальні, ви така молодець. Я кажу, бо я купила абонемент, як ви. Та побуваємо у відновленій амбулаторії Ворзеля, яку протестуємо на доступність. О, ось така плитка, оце безшовна. Ось все, я по ній їду, мені приємно. Вона класна. А ось там йде вібрація, і її не варто використовувати взагалі. Мене звати Марко Савицький. Я архітектор та громадський діяч. Разом з Ukrainer ми будемо досліджувати відбудову українських міст під час війни, їхню ідентичність та розвиток. Я стану вашим провідником в проєкті «Відновлення міст». Ми спробуємо зрозуміти, як буде відбудовуватись наша країна, розкажемо про натхненні проєкти, успішні кейси та небайдужі організації, які вже сьогодні повертають життя у постраждалі внаслідок війни міста. Сьогоднішній випуск буде трішки незвичним. Про відновлення Бучі ми поговоримо крізь призму інклюзивності та безбар'єрності. Адже відновлення міст у воюючій країні потрібно проводити з огляду на стрімке зростання кількості людей з інвалідністю. Тим паче Україна на шляху до Євросоюзу має переймати культуру доступності, як невід'ємного елементу гідного життя для всіх. Ми на вулиці Вокзальній у місті Бучі, де в 2022 році було розбито велетенську колону військової техніки росіян. Кадри вдалого нищення ворожих колон техніки вселяли надію в серця українців. Вокзальна стала символом незламності та боротьби. Однак після боїв на вулиці не залишилося жодного вцілілого будинку. Вулицю, яка виглядала як суцільне пекло, сьогодні не впізнати. Буча потрохи відбудовується. Про етапи відновлення, про інклюзивність та безбар'єрність ми поговоримо з громадською активісткою та мешканкою Бучі. Оцінити доступність та безбар'єрність під час відновлення Бучі нам допоможе громадська діячка Уляна Пчолкіна. Вона разом із чоловіком Віталієм опікується правами людей з інвалідністю, надає експертну оцінку, консультує уряд та організації, котрі займаються відбудовою. Уляна, тебе вітаю. Насправді, ми з тобою знайомі вже дуже давно. І коли ми з командою обирали містечка, в яких ми будемо говорити про відновлення міст, і команда запиталася, давайте пошукаємо якихось візіонерів, громадських активістів, активісток в Бучі, в мене не стояло питання, хто це буде. Тому що десь більше року тому ми з тобою разом працювали над проєктом Superhumans Center. Superhumans – це всеукраїнський центр протезування, реконструктивної хірургії та реабілітації постраждалих від бойових дій, дорослих та дітей. Уляна була головним консультантом з безбар'єрності, інклюзивності в проєктуванні центру реабілітації Superhumans, де ми були співавторами проєкту. Тому Уляна була ця людина, яка, окрім проєктної частини консультацій, зламала, скажімо, таку парадигму в моїй голові розуміння, що таке інклюзивність, безбар'єрність, доступність. Ми в нашій програмі, в нашому серіалі говоримо завжди про відновлення міст. А відновлення міст, воно неможливе без відновлення громад, без відновлення інфраструктур, без відновлення якоїсь партисипації, залучення громадських активістів та активісток до відбудови. Коли ми говоримо в інших наших епізодах про відновлення шкіл, ліцеїв, інфраструктурних об'єктів, мостів,
І я би сьогодні з тобою, сам Бог мені велів поговорити про відновлення міст з точки зору інклюзивності, безбар'єрності, доступності. І ми стоїмо на вулиці, яка повністю відновлена в місті Бучі. Я тебе вітаю в нашій громаді. Моя історія така, що я народилася в Києві, але там, знаєш, як в дитинстві батьки розходяться, то виросла я в Ворзелі, у мене багато родичів живе в Бучі, в Ворзелі. Тобто це моя місцевість. Я тут росла, я пам'ятаю вулицю Вокзальну з дитинства, коли ще не було цієї фемки тут, яку ніхто не любить, насправді її не варто класти. Коли в Ворзелі ще багато чого, знаєш, коли дерева ще були великі. Тому це мої рідні місця, і я радо тебе проведу. Питань дуже багато, направду, до відбудови, до безбар'єрності, до інклюзивності, до доступності в усіх громадах, насправді. Але ми добре працюємо з місцевою владою. Не на все може впливати навіть влада, більше тобі скажу, тому що кінцеве виконання будівельниками може піти трошки не в ту сторону. Але це все можна виправити. Найголовніше, що можна виправити, єдине, що мене дуже засмучує, коли будь-які проекти, будь-які відбудови, будь-які нові якісь речі будуються на хлопський розум, десь щось там бачили, начебто врахували. Ти приходиш, а воно не працює. Оце найсумніше, розумієш? Я хочу, щоб міста нас вітали, приймали, тому що в нашу громаду дуже багато приїхало людей зі сходу України, з півдня України, які живуть тепер тут. Навіть наша колега і подруга з Енергодару зараз на кріслі колісному живе в Бучі. І для мене це особисте, щоб моє місто, моя громада розбудовувалася, відбудовувалася якісно. А розкажи, яке місто Буча було до повномасштабного вторгнення, і як ти зустріла це повномасштабне вторгнення? Повномасштабне вторгнення ми зустріли в себе вдома, в центрі Бучі. Ми мешкаємо між Новусом і Макдональдсом. Тут є таке розуміння місцеве, є назва зупинки, а є біля Новуса. Ми вирішили не виїжджати, мене чоловік, ти ж знаєш, теж на кріслі колісному, тому що вирішили, що ми можемо тут бути корисними, ми волонтери, ми допомагаємо армії. З 2014 року для нас війна не почалася, в лютому 22-го. І, власне, в січні ми отримали подяки від Збройних сил України за нашу діяльність. В лютому почалась повномасштабна війна. Привіт, я все знімаю. Сімейна пара на кріслах колісних спершу залишилася в окупації, щоб волонтерити. Організували в місті випікання хліба, розвезення ліків. Також протидіяли засиллю російської пропаганди у місцевих пабліках. Однак, коли в Бучі не стало світла, води і газу, пара наважилась виїхати. Зараз евакуація. Всім дуже страшно. Я не знаю, що буде далі. Зробити це на кріслах колісних стало справжнім викликом. Тож після виїзду з Бучі Уляна та Віталій зосередили свою волонтерську діяльність на евакуації людей з інвалідністю. Згодом створили у Львові гуманітарний хаб для людей із порушенням функцій тазових органів. Адже багато людей, які рятувалися з небезпечних зон, потребували такої спеціалізованої допомоги. Загалом Уляна оцінює рівень безбар'єрності та інклюзії в Україні як низький. Тому ці питання потребують уваги і розвитку. Марко, я 5 місяців з Віталіком шукала квартиру, аби зняти за гроші. Я пригадую ті розмови. Нормально можна було в туалет потрапити, в душ і зайти в цей, і не поверх, бо тоді ж блекаути, який поверх, ми вдвох на кріслах. Тобто, про що ми до речі, говоримо? коли я завжди на своїх лекціях про безбар'єрність і інклюзивність аргументую для забудовників, для готельєрів, чому варто приділяти цьому увагу. Це, до речі, ти мені в тому плані дуже багато було розповіла про недоотриманий навіть прибуток з точки зору бізнесу. Так. І приклад проєктів, які реально показують, що не залучення в економіку людей з інвалідністю, людей на кріслах колісних, які є, ми всі однакові, це будь-яким порушенням, тобто це є дуже погана ідея, якщо їх не залучають. Це втрата економічного потенціалу. Абсолютно годі. Марко, згадай, коли ми проєктували Superhumans, і було питання, а скільки вбиралень, ідей, яких мають бути доступні? Це було питання до мене перше. Так. Я кажу, 100%. От 100% де ми можемо зробити, тому що ми ж мову вели про пацієнтів з самого початку, з інвалідністю, з різними порушеннями, бла-бла-бла. Я говорю, а як стосовно працівників?
І тоді була б пауза, і всі такі працівників з інвалідністю в сенсі. А зараз що? І зараз я приїжджаю, будь-де можна потрапити у вбиральню, всі 100%, всі натішиться тим не можуть. Бо І там- купа людей працює. В дуже багатьох епізодах, коли ми говоримо з чиновниками або з активістами, візіонерами, звучить така фраза, що всі бояться швидких рішень. От вулиця оця вокзальна, яка була розгромлена, її дуже швидко зробили. А основними базовими елементами такого стабільного розвитку громад це є прозоре фінансування, це є розуміння інклюзивності, безбар'єрності. Чи тут при проєктуванні цієї вулиці, по якій ми йдемо зараз з тобою, твоя експертність використовувалася? Чи ти сама, може, активно долучалася до цього? Насправді ми сфокусовані з Віталієм, тому що він є член Ради безбар'єрності при уряді. Я зараз членкиня Ради з комунікації при МКІП, при Міністерстві культури. Ми працюємо на високому рівні, а на місцевому, ну, слухай, ну не хочуть, насправді, дуже часто. Це ж незручно, знаєш. Ми зараз швиденько зробимо, а потім упс. Зараз прийдуть ці Пчолкіни і скажуть, все пропало. Є такі моменти. Але домовились, нарешті, був виїзний комітет доступності, будемо фіксувати, будемо працювати, будемо робити нашу громаду. Чому ми акцент змістили на інклюзивність і безбар'єрність? Тому що ця тема дуже мало, насправді, дуже мало обговорюється. Дуже ж у багатьох людей є певні упередження, є міфи, якісь є в голові, тобто бар'єри в голові, Ну, які типу треба нашого, подолати. мене ж це не стосується, знаєш. Так. Але я теж не планувала користуватися кріслом колісним, коли я потрапила в ДТП. Я завжди про це кажу, друзі. Не факт, що інвалідність десь від вас далеко. Ну вона ж елементарно може прийти за вами. Але тоді розкажи, будь ласка, ну ти ж тримаєш руку на пульсі все одно Бучі. Так, звичайно, ми які тут... зміни тут чи відбуваються? Може, навіть швидше як візіонер. Чи ти би хотіла, які б зміни тут відбувалися в містечку? Зміни відбуваються. Направду, тут багато людей, яким не байдуже. Реально не байдуже, які хочуть цих змін, які, ну, наприклад, навіть головний архітектор вперше колись, він взагалі не зрозумів, що йому там Віталік розказали про якусь доступність, він взагалі вийшов з наради і сказав, типу, а потім, коли людина занурилась в ці питання і зрозуміла, вже зараз це найкращий наш партнер in crime, знаєш. Але це ж про цей людський фактор, розумієш? Зараз не про те, що він людина погана чи хороша, а про те, що людина взагалі не розуміла, навіщо це робити. І така, що за неї, і сприймала це як наїзд, знаєш, коли ми говорили, треба робити так, отут порушення, ми не можемо. Хоча головний архітектор, він що, ти ж як людина з освітою, він бачить отут там геодезичні плани, якісь там хрестики, мітки, він не бачить, є там пандус чи немає. Він бачить загальну картинку. Крапка. І тут великий заклик до громад. Ми маємо контролювати. Учора Superhumans і місцева влада Києва ми підписали меморандум. Я як консультантка буду працювати в цьому проєкті, аби зробити довкола лікарень доступні парки. Тому що людям нема навіть куди вийти. Розумієш? І ми говоримо про те, що у нас така, знаєш, полярність в суспільстві. Ми говоримо про те, що треба гроші на ЗСУ, але паралельно ми дуже обурюємося як суспільство, коли наші ветерани і ветеранки, або просто люди з інвалідністю цивільні, стикаються з бар'єрами в своїх громадах, коли повертаються. І так куди гроші? Знаєш, питання ж, ми до красивих чи до розумних? Я вважаю, що громади мають контролювати витрати грошей, щоб це було прозоро. Ніхто не заважає ходити на засідання, так, коли є планування, коли закладаються бюджети, на що вони будуть спрямовувати, і контролювати ці моменти. Ніхто нам не забирає. Це наші гроші, ми платники податків. Тобто тут треба і до розумних, і до красивих, і на ЗСУ гроші, безумовно, але і місцеві бюджети використовувати на перебудову і відбудову, яка не буде закривати знову цих людей вдома. Ми не можемо втрачати ветеранів, ветеранок, в принципі, людей всіх з інвалідністю, з будь-якими порушеннями, не можемо втрачати економічний потенціал, тому що, як каже Оля Руднєва, ми країна людей з інвалідністю. Все, в нас вже назад не відмотаєш. Нам буде тільки додаватися цих людей, тому що будь-який обстріл, там пишуть загиблі, поранені. Але якщо ми підемо і подивимося, на які є поранення, то там дуже багато людей отримують вже порушення пожиттєві. Ми ж не знаємо, от Одеса нещодавно, так?
46 поранених – це які поранення? Бо ми ж там, що подряпини, там можуть бути і травми спинного мозку, можуть бути ампутовані кінцівки. Тобто там може бути що завгодно, і вже цивільні отримують інвалідність. І ці люди десь працювали, десь жили, і їм треба повертатися в І своє... мають працювати, мають повертатися. Так. Я говорив про можливості для людей з інвалідністю, про, скажімо так, економічну складову. І там був такий коментар до моїх слів. Він що, пропонує забрати пільги і просто їх на роботу вигнати? І я зрозумів, наскільки люди не усвідомлюють ще зараз, не розуміють того, що якраз забрати бар'єри – це дати можливості. Що нічим люди з інвалідністю чи з іншим порушенням не відрізняються від інших людей, абсолютно. І давши ті можливості, це те, що дозволить нашим громадам, в першу чергу, отримати якийсь сталий розвиток економічний. Дивись, це перше, а по-друге, є ще така в нас, ми 6 організацій, група активної реабілітації в тому числі. Ми заснували спілку «Ліга сильних». Наразі я є головою правління цієї спілки. Так от ми провели дослідження про ставлення до людей з інвалідністю в нашому суспільстві. Як ти думаєш, який відсоток людей, нас, людей, громадян України, нас жаліє? Який відсоток на це? Жаліє? Жаліє, бо це було жаліє. Такі провокативні тебе, знаєш, запитання. Думаю, багато дуже. 72%. Думаю, тобто мене отак от бачать, знаєш, я ж наче не виглядаю як сумно. Трошки спати в суботу зранку хочеться, але то ж таке. Але мене жаліють. 72%. До військових дещо трошки інше ставлення, там більше пишаються, але теж жаліють. Боже, ножки нема. Та дякуйте, що живий. Слухай, я жартую на цю тему завжди. я тобі скажу, Нема що ножки, нема ручки. Іди роботи. знаючи тебе і твою активність, мало хто знає, що ти ж професійна каратистка, там тільки Чемпіонка світу. чемпіонка світу з карате, до речі. І мало хто знаючи тебе, може, якісь такі, знаєш, старі такі парадигми, старі сентенції, якісь мати жалю, але ти робиш більше, ніж будь-хто інший. І незважаючи на... Бо я так хочу, хочу. слухай. І бо я всі маю сили, і я так хочу. І в мене в басейні, на Збучі відкрився доступний басейн. І я ж перша клієнтка, я з ними там билася трохи за ту доступність, але там нема підйомника, там звичайний басейн. Але в цілому активна людина може там бути, там прям не критично. І з допомогою, тобто є вбиральні більші, куди можна зайти, не ідеальні двері поширені, кабіна є, купили стільчик, повісили шторку. Тобто я туди ходжу. І от найбільше, що я найчастіше чую в роздягальні, ви така молодець. Я кажу, бо я купила абонемент, як ви. А що у вас? Люди дивуються, а що ви тут не по пільгах? Які пільги в приватному басейні? Це бізнес, які пільги. Ні, мені буде приємно, якщо мені зроблять знижку на абонемент, бо він досить дороговартісний. Але, мабуть, тому що я публічна, знаєш, якась там інфлюенсерка, і мені буде приємно сказати, оцей басейн, я прям логотипи буду в себе в сторіс постити. Тому, слухай, але... Ось це, я дивилась, як ви пливете, говорю, як всі, я бачу, що вага, і це ж відчувається, знаєш, коли люди оце починають. Вам помочь російською? Я кажу, ні, дякую, а вам. Така раз на мене. Я поняла, я говорю, ви ж наступного разу оцінюєте, а я швиденько вдягаюся. Як завжди, мене застають в якихось трусах, знаєш, в момент. Вам допомогти, чи там ще я розмову, я говорю, слухайте, дайте мені одягнутися, не лізьте до мене в мій простір. Ви одягаєтесь, я ж вас не чіпаю. І вона прям, все, коротше, розмова завершена. Я говорю, слухайте, жінко, ви ж мене почали питати, я вам відповіла. Я говорю, наступного разу, будь ласка, оцінюйте. Чи треба людині допомога, чи ні? Тут мова не про те, що не треба допомагати людям з інвалідністю. Ні. Просто якщо я одягаюся біля шафки своєї і не звертаю на добрий день, і не звертаю на вас увагу, а не стою і чекаю, знаєш, можливо, хтось не може сказати, але це було б зрозуміло, що людині щось треба. То не чіпайте цю людину, не лізьте в її особистий простір. Ви 38-ма людина за сьогоднішній ранок, а я просто прийшла поплавати в басейні. За час відбудови в Бучі стали помітні зміни на краще. В місті відкрили безбар'єрний центр надання адміністративних послуг. Будівля міської ради після відновлення теж стала доступною. Загалом, каже Уляна, екосистема міста стає кращою. Але простір для покращення все ж залишається.
А от громада, в мене питання до нашої громади, тому що у нас децентралізація. Зеленський не приїде сюди реконструювати. Він може приїхати відкрити як президент, таку вулицю, вона така відома в усьому світі. Постояти тут, знаєш, покивати, сказати всім дякую і поїхати. Але ми тут живемо, і ми маємо вимагати, щоб якщо порушення біля вашого будинку якось відбулось, ви не маєте цього допустити. Або якщо планується щось перебудовуватись, маєте контролювати. Уляна і Віталій не можуть всю Бучу переконтролювати, деякі пандус поставлять. Є Направду. якісь громадські об'єднання, такі дієві реально, не? Там для професійні, Урбаністів ні. нема. Тут немає урбаністів таких прям. Може і є, але я про них уви не знаю, якщо вони є. Тут питання, де вони. Ми ще дуже часто, знаєш, коли говоримо про візію і про візіонерів, завжди я питаюся, от скажи, якою ти Бучу бачиш? От твоя візія, бо ми питаємо завжди маленькі містечка, вони коли відновлюються, будуються нові, вони мають перше мати візію або наратив, для кого це місто і яке це місто. От якою ти бачиш Бучу в майбутньому? Не там, скажімо так, після нашої перемоги, звичайно, але от взагалі. Війна йде, життя триває, знаєш. А якою ти бачиш Бучу? Що це за місто? Перш за все, Буча – це місто-сателіт столиці. Сюди, як кажуть, або по-багатому, або місцеві, які вже були, переїжджають. Тому що тут дуже комфортно. Ти начебто дуже близько до Києва, тобі не проблема їздити на роботу, тому що у нас є нормальне сполучення громадського транспорту з містом, з столиці, тому що дуже багато людей працюють в столиці, звичайно ж, так? Їхати 20 хвилин до міста, то 15. Тобто тобі тут дуже швидко. Автівки – це затори, це не дуже окей, тому я кажу, що громадський транспорт у нас в громаді є низькопідлоговий. Це після вторгнення сталося. Я мрію, що нас не поглине. Знаєш, як такі міста, сателіти поглинають часто великі міста, Київ. Що ми не залишимося громадою, ОТГ Бучанське буде розвиватися. І для мене Буча виглядає комфортним і безбар'єрним містом в усіх сенсах. Не тільки для людей, які мають порушення опорно-рухового апарату, для літніх людей, для тварин, для молодих сімей, для всіх. В нас є весь потенціал. І увага світу, і партнери, і донори, і бюджети. Ми можемо зробити тут найкраще місто. У нас є Буча найкраще місто. Знаєш, є так, можна затегати себе в Інстаграмі. Ми дійсно класне місто, амбіційне, більше тобі скажу. Ми дійсно дуже амбіційне місто. Ми маємо отак виходити і біля свого порогу, біля свого двору, біля свого дому вимагати змін фізичних. Ми маємо нормальних комунікацій вимагати, прозорості, і щоб у нас послуги дійсно були доступними, всі, які є в нашій громаді. У нас багато чого змінилося, направду. На ринок я там можу прийти, не всюди зайти в усі ці, але супермаркети, торгівельний центр великий відкрили, теж доступний. Є там порушення, Марко, як підемо на аудит, знайдемо там в будь-якому разі. Але, басейн, окей, це бізнес, але... Забудовники місцеві зобов'язані просто робити доступність і безбар'єрність. Я не буду купувати квартиру. І я закликаю всіх не купувати квартири в недоступних комплексах, не йти на цей компроміс, або вимагати переробити все. Житловий комплекс, в якому мешкає Уляна, визнано найкращим у місті по доступності та безбар'єрності. Багато говоримо з тобою про відновлення громади з точки зору партисипації, об'єднання громади, створення якихось змін з точки зору інклюзії, безбар'єрності. А чи є якісь, можливо, приклади, які ми могли би подивитися в громаді на загал якісною, максимально якісно, бо неможливо все зробити безбар'єрне, напевно, поки що. Слухай, безбар'єрне 100% може бути з нуля на папері, ти ж пам'ятаєш, Так. А коли це перебудова, реконструкція, скільки компромісів ми брали в Superhumans? Багато. Тут без компромісів не буває, тому я запрошую тебе подивитися, що у нас є відбудованого в нашій громаді. Зараз ми поїдемо з тобою в Ворзель. О, супер. Ворзель – селище Бучанської громади, яке зазнало руйнувань під час окупації. Серед відновлених тут об'єктів – місцева амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Марко, ми приїхали в Ворзельську амбулаторію, в якій я була до повномасштабного вторгнення. Тут багато чого змінилося, навіть візуально. Ходімо подивимось, як її перебудували, тому що я, направду, не знаю, чи є тут порушення, чи їх немає.
Маємо подивитись. Ну, тут вже вхід майже в нуль. Заїзд. Можна було б ідеально зробити так, щоб прям не було перепаду, але він все ж таки трошки А є. наскільки він відчутний? Відчутний, тому що маленькі колеса, вони чіпляються. І тут плитка з заокругленнями, про яку ми говорили і в Бучі, це дуже погано, що вона не є безшовною. Рівною. От зараз в мене вібрують колеса. Людина з тростиною, яка йтиме, вона відчуватиме вібрацію, тобто тактильні якісь зміни. Про що вони говорять, не зрозуміло, бо людина це не бачить. До речі, наприклад. та людина з порушенням зору або незряча, вона так само ж з тими Звичайно, тростинкою. Вона орієнтується на тактильні направляючі, але тут, по-перше, немає тактильних направляючих, по-друге, є ось ця плитка, по якій важко зорієнтуватися. Ми бачимо ливнівку на моєму шляху, що дуже погано. Вона мала би бути закрита дрібною фракцією решітки, тому що сюди втрапляють колеса і ти випадаєш. я недавно бачив твій сторіс про те, що тебе колеса застрягли в решітці. Тут є нахил, тобто не всі зможуть підняти тут навіть баланс. Плюс тактильна смуга. Ну і далі стічна решітка, яка... Я в ній застрягла, це не для відео. Кажу, так, вмикайте, знімаємо, бо в мене просто сіли обидва колеса, і я не змогла їх, якби, без сторонньої допомоги. Звертати увагу на фракції тонкі, щоб колесика Так, це не... те, про що говорять всі фахівці. Дуже класний гайд випустили зараз під керівництвом Ніни Мацюк, нашої колеги. Гайд такий, як моніторити прибудинкову територію і все інше, аби будувати або перебудовувати якісно. Ось така плитка, оце безшовна. Ось все, я по ній їду, мені приємно. Вона класна. А ось там йде вібрація, і її не варто використовувати взагалі. Йдемо подивимося, що взагалі в амбулаторії зроблено. Поріг. Доброго дня. Добрий день. Ми до вас в гості. Мене звати Марко, я ведучий проєкту «Юкрейнер. Відновлення міст», і ми приїхали до вас подивитися на амбулаторію. Ми розповідаємо про відновлення України, міст України, інфраструктурні якісь об'єкти, медичні об'єкти, і нам рекомендували до вас завітати в амбулаторію як один з прикладів амбулаторії, яка відкрилася недавно під час повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною в гостях моя подруга Уляна Пчолкіна, експертка якраз безбар'єрності, інклюзивності, якраз мешканка Бучі. Яка виросла в Ворзелі, тому тут все своє. В Ворзелі, своя. Проведіть нам невеличку можливу екскурсію, розкажіть, коли відкрилася амбулаторія, і які принципи безбар'єрності, можливо, доступності тут використано, імплементовано, і взагалі які зміни відкриття цієї амбулаторії, позитивні, не маю надію, зміни були для громади, територіальної громади, Вівчанської, для Ворзеля безпосередньо. Так, мене звати Оксана, я заступник медичного директора Бучанського центру, також я сімейний лікар. Так, в першу чергу хочу звернути увагу, коли ви заходите в амбулаторію, тут ми можемо взяти будь-яку інформацію, перечитати і про вакцинацію, і про різні візитки може пацієнт взяти і почитати все, що йому потрібно по нашому закладу. Волинська амбулаторія дісталася до Бучанського центру від Ірпеня у 2021 році, і умови в амбулаторії були, на жаль, погані, так, дуже погані. Коли прийшла окупація, амбулаторія, можемо сказати, що прильотів вона не сильно постраждала, тобто тут матеріали, які були в амбулаторії, вони залишалися. Але після окупації за рахунок громадської організації «Якість життя», так звана «Джем», так, ми почали відновлювати амбулаторію. За рахунок цієї організації ми відновилися і зробили такий ремонт. Вважаю, що дуже добрий, як для медичного персоналу, так і для наших пацієнтів. А коли ви відкрилися? Амбулаторія відкрилася в 22-му році осінню, в вересні 22-го року. Досить недавно. Після відновлення в амбулаторії збільшилась кількість послуг. Тут почали активно впроваджувати скринінг ментального здоров'я. Розширились програми для пацієнтів, які хворіють на туберкульоз, і для тих, хто потребує паліативної допомоги. З'явилася превентивна медицина для груп ризику за віком. У нас є тут реєстратор Світлана, вона може вийти допомогти будь-якому пацієнту, просто вийти, сказати, є сервіс. Архітектурні від мене коментарі, дизайнерські Ти архітектурні. там дивися, тобі показують, бо я не бачу. Коли проєктуєте архітектори чи проєктанти, будь-які проєктанти, коли проєктуєте рецепцію, зважайте на людей на кріслах колісних, для людей Для дітей, тому що за такими високими рецепціями нічого не видно. Хто там? Привіт. Тут щось є. Так. Але це можливо все скоригувати, тобто це обов'язково треба коригувати, напевно, тому що це не
Клієнтоорієнтованість. Якщо ми Клієнтоорієнтованість, говоримо так. про надання послуг і клієнтів, то це клієнтоорієнтованість. Якщо я би до вас вже не прийшла, да, до Бо прикладу. не змогла б отримати Так, бо не достатньо змогла б послуг. зайти і отримати послугу, а я за собою приношу гроші. Я свої гроші в недоступні об'єкти носити не хочу. В мене є пропозиція надати рекомендації, як цю стійку можна було б переробити, тому що вона зроблена з дерева. Насправді можна опустити кут її, так, і зробити її з таким крилом, куди можна під'їхати на кріслі і написати, поговорити з людиною, дитина зможе підійти. Тобто є певна висота, вона ну, зараз візуально так, бо ми прийшли не на аудит з тобою. Але в цілому, ти як архітектор мені скажи, це ж не складно вирізати цей Ні, кут абсолютно. і зробити крило для того, аби людина могла підійти, під'їхати на кріслі і побачити себе. А тут пожежний вихід чи Марко, ну йдемо глянемо пожежний. Пожежний вихід мусить мати ще антипанік ручку для відкриття, тому що Звичайно. коли пожежа дим, то шукати хто в кого ключ і тут задихнутися це дуже проблемно. Тому антипожежні, ну, протипожежні виходи мають мати таку ручку антипанік, де я звідси можу плечем, не бачачи, що відбувається навколо, відкрити двері і тікати на вулицю. Тому це теж такі моменти, які треба завжди Ну і чи зважати. там вийде людина? А, да, земля, все, там безперешкодно. Може вийти людина на кріслі. В принципі, тут Ну, нема порогів, і в принципі, то, що я звернув увагу, що всі двері широкі. широкі, так, класно. Це. Уляна дуже любить санвузли перевіряти, туалети. Та це ж перше, що в мене, знаєш, завжди в сторіс, що в мене завжди буде туалет. Підхід, ну, от умивальник невеликий, але те, що є коліно погано, зеркало класне. Висота його, до речі, нормальна, тому що в людини має нога влізти, вона ж не сідає прямо. Цей трошки далеко, ну, тобто його просто логічніше треба було розмістити. Ну і занизько, але в цілому може бути. Але дивися, все низько висить. Гачки, рушнички. А ось це як мені відкрити? Скажіть, будь ласка. Покажіть, як це на кріслі зробити. Педалька. Смітники мають бути відкритого типу або ну, сенсорні. Сенсорні – це дорого, але відкритого типу однозначно в загальних вбиральнях. От яке я бачу перший раз, насправді, то У ручка нас Humans так висить. з такою ручкою. Так. Вже є ручки, бо були перші без ручок. Так, були без ручок, але дивіться, що ми з'ясували в центрі. У нас Superhumans в палатах висять такі, ну бо вони залізні, тобто їх мити, дезінфекція, це все, тобто вони класні. І тут такі ж норми, тобто для медичних закладів це кльовий варіант. Але слухайте звук. І ми можемо налякати, якщо людина була під бомбами, чи в неї, в принципі, стресові якісь порушення. Тут варто наклеїти якісь резинки позаду, бо ми це з'ясували, просто ось нещодавно я робила аудит побудованих вже палат у нас в Superhumans. І от суто ну, дуже гучний звук. І сушарки класно, що немає цих автоматичних сушарок, мило низько, тобто тут все доступно. І важельний кран, це теж важливо, це класно. Тобто тут немає питань, єдине, що тут поручні трошки ну, нефункціональні. В цілому ок, але вони нефункціональні. І велике приміщення, тут для дітей сповивальний столик. Ну, тут претензій насправді ну, немає. Тут у нас єдиний стаціонар, забір аналізів крові, тобто пацієнт може отримати послугу денного стаціонара КАП. Так, навіть клас. А давайте подивимося. Ти розумієш, денний стаціонар? Я в шоці. Все розписано знову на Нагадати, що вам 40 років. Марко, нам вже скільки нагадали, стоп. що нам за А то- 40? обстеження для чоловіків потрібно, там для жінок, які... Ти проходиш такі обстеження, Марко? Ні, А от я не дивись, там розумію, що це за якісь такі Жінкам від- обмеження. Чому тільки про жінок? А де Ось чоловікам? о! А дивись, скільки для Я жінок ж тебе- придумано в медицині, а скільки для чоловіків? Ми не заслуговуємо на щось більше, чи що? Чи ми просто не До живемо того, довше? коли дізнались про сексизм, так? 40 років, чоловік до 40 років, він мамографію все не проходить. Бо це проходить жінка з 25 до 29 років. І Там раніше. так. Мамографію в самостворенні молочної залози. Чоловіка починається обстеження 40 років на рак передміхорової залози і на колекторальний рак після 50 років, так само як і жінка після 50 років. Але тут же увагу звертаємо Це на... є до 27 березня, оце є після 27 березня. Треба собі
сфотографувати. Тому ви коли звертаєте до сімейного лікаря, він надає інформацію, чи вам зараз потрібно, чи вам пізніше потрібно вже прийти, якщо немає факторів ризику. Сімейні О. лікарі, превентивна медицина. Ми в цілому говоримо про тектонічні зрушення взагалі в медичних уявленнях в наших громадах. В Україні, тому що для мене превентивна медицина це перш за все завжди було. А в нас що як спадщина Радянщини найгірше? Що наші батьки говорять? То поки не відпаде, до лікаря ж ніхто не піде. І нас так виховували. Не піти зробити обстеження зубів раз на півроку чи раз на рік, а піти вже, коли в тебе флюс і все випадає. Ти от згадуєш маломобільну групу людей. Це і люди з інвалідністю, це батьки дітей маленьких, це маленькі діти, це вагітні жінки, це люди з валізами, це люди з тимчасовою якоюсь, з якимось порушенням, там перелом ноги, руки, це теж людина відчує. Це жінки на підборах, це люди літнього віку. Це всі ми, 100% нашого суспільства на певних етапах життя. Так, людина може стало отримати інвалідність, а може тимчасово отримати порушення. Та навіть банально захворіти після видалення апендикса. Ти ж не отримуєш інвалідність, але ти тимчасово стаєш людиною, яка відчуває досить бар'єри. В медицині, коли ти не можеш в душ потрапити, у нас в медичних закладах дуже поширено, в вбиральню потрапити, базово. Багато ж зараз піднімається питання, що наші військові лежать в медичних закладах, де вони не можуть помитися, забезпечити свої базові потреби, про гідність. Ми пишаємося нашими військовими, а вибачте, їм до туалету неможливо потрапити. Отут питання, де запит суспільства на те, ми кажемо, шануймо, але ми ж маємо якось не тільки дякувати, на вулиці і донатити, але і у своїх громадах змінювати. Ця амбулаторія, вона розбудовувала, чи в існуючих межах реконструкцію проведена? Ні, вона в Існуючі тут. Тільки коли ми зайшли до окупації, до того моменту, як ми зробили тут проєкти, то амбулаторію тут стіни зносили, все, що потрібно було під стіни. Перепланування Цей зробили. будинок був, я тут була, ми робили обстеження цієї амбулаторії з Віталієм. Тут була дещо інша ситуація, можна було зайти з допомогою, але назвати її доступною – ні. Так чи інакше, я можу зайти сюди сама. Зайти, вийти, тут є вбиральня, тобто перебувати тут і почуватися більш-менш комфортно. Так, тут є пороги, які трохи заважають, фемка ця, і стійка, але в цілому, якщо порівняти, то це небо і земля, насправді, що було до того і що сталося зараз. Дякую вам за ту екскурсію, яку ви провели. Маю надію, що ті якісь зауваження, які там були в експертки Уляни, вони І в Марка архітектора, вони якимось чином будуть зреалізовані, бо насправді це не є складно, це не є якісь такі критичні моменти, які неможливо поправити, бо на загал об'єкт достатньо безбар'єрний, а в сфері надання послуг він безбар'єрний. Я завжди, притримуюся такого вектора, не то, що я там шукаю якісь помилки, а завжди хочу надихати, щоб таких прикладів було дуже багато. Це моя така стратегія внутрішня, щоб вказувати на приклади. Можливо, там є нюанси, які треба поправити, на це треба вказати, але це є приклад. Ми навіть в цьому циклі наших епізодів показуємо приклади для того, щоб інші громади бачили, як це робиться, наскільки це не складно, коли є об'єднання громадських активістів, влади і взагалі громадян, і воно дає дуже хороший результат. Марко, я дякую тобі, що ти приїхав подивитися, як відроджується наша громада бучанська. Насправді для мене важливо, щоб українці побачили, як відбувається нас в нашій громаді, тому що Буча прозвучала на весь світ. На жаль, не через те, що вона є безбар'єрна і інклюзивна, а те, що ми постраждали дуже сильно. Я вірю в нашу громаду, тому що ми побачили амбулаторію, яка, є зауваження, але це небо і земля в порівнянні з тим, що було і що сталося зараз. І я вірю в нашу країну. Приїзди ще. І я думаю, що буде більше що показати, тому що ми все ж таки маємо намір відбудовуватись більш ефективно, більш якісно і більш про людей і про сенси.
Дякую тобі. Дякую, що ти нас в гостях прийняла так гостинно. І дякую за цей величезну кількість інформації, яку ми сьогодні отримали, тих інсайтів, тих візій. Тому дякую і до зустрічі, напевно, вже у Львові, або десь, напевно, в іншому якомусь ще місті ми побачимося вже як з експерткою. Дякую тобі. Дякую. До зустрічі. До зустрічі. Сьогодні ми були в Бучі, поспілкувалися з громадською активісткою, з мешканкою Бучі Уляною Пчолкіною, яка є експертом з безбар'єрності, з інклюзивності. І для мене сьогодні паралельно йшли дві таких лінії. Одна лінія – це вулиця Вокзальна, по якій ми з Уляною пройшлися, і кадр з цієї вулиці, які облетіли весь світ. Це розбомблена техніка, російська колона величезна. І сьогодні ця вулиця, вона вже відбудована, відновлена, виглядає абсолютно по-іншому. Тобто перші дали нам віру в те, що ворога можна розбити, а другі візії цієї вулиці, сучасної, сьогодення вулиці, показують, що ми можемо розвиватися і можемо відновити нашу країну. Але прийшовши з Уляною, підняли трошки глибших питань, що ж таке інклюзивність, що ж таке безбар'єрність, що це не завжди просто красива картинка, бо вулиця Вокзальна відкривалася і подавалася як таке дуже яскравий елемент відновлення міста. Але з Уляною, як з експерткою, ми прийшлись і побачили досить багато моментів, які потрібно враховувати в таких відбудовах, таких відновленнях. Наприклад, ми говорили з Уляною, навіть просто йшли, і їй було досить важко на кріслі колісному пересуватися оцими такими горбами, постійними хвилеподібними. Перепади ось цієї дорожки, ми йдемо вверх, вгору, Я хотів вниз, запитатися вгору. в тебе, твоя думка, бо я бачу постійно так вверх-вниз. Я би, класно, якби ми стали, знаєш, таким європейським містом, де всі чиновники їздили на роверах сюди, знаєш, на роботу цією вулицею, я би на них подивилася. Бо колись наш мер проїхався на ровері і каже, я зрозумів нарешті, що ви мені казали стосовно цих переходів. Бо у нас є перехрестя біля Новуса, там, значить, є місто, власність, є Укравтодор, бо це ж траса Варшавська. І ми не можемо понизити бордюрний камінь, хоч ти вмри, бо це Укравтодор. Місто зробило свої з'їзди, ти з однієї сторони вулиці сходиш, далі ти впираєшся в от такий бордюр. І крапка. І як оці всі речі звести одне до одного, тобто влада розуміє, що треба робити, що це гіперважливо. І зараз у нас в громаді дуже багато людей з інвалідністю, і приїхали люди з інвалідністю, і ті, хто отримали під час повномасштабного вторгнення, і хлопці, і дівчата повертаються, військові теж з пораненнями. Ми не існуємо в сферичному вакуумі. У нас вже немає шансів, у нас немає вже ніяких, не те щоб шансів, немає ніякого взагалі дозволу на те, аби робити, що попало. Ці речі виникають тоді, коли при швидких відновленнях немає співпраці влади і експертів, і громадськості. Також ми з Уляною потрапили сьогодні ще в Ворзельську амбулаторію, де ми подивилися, як вона була відновлена, як вона розбудована, перебудована. І там теж дуже багато цікавих інсайтів я для себе зрозумів, бо я звернув увагу, наприклад, що споруда двоповерхова, але на другий поверх немає доступу для людей на кріслах колісних чи людей з інвалідністю. Але це реконструкція, і мені сподобалося, коли при переплануванні цієї клініки пішли шляхом створення безбар'єрності послуг. Тобто люди на першому поверсі отримують всі послуги, незалежно від того, чи ти на кріслі колісному, чи ти людина з інвалідністю, чи ти просто звичайний клієнт прийшов в амбулаторію. Ти отримаєш будь-які послуги. Пацієнт, коли звертається, він може отримати спектр послуг на першому поверсі, і навіть він не має потреби підніматися на другий поверх, тому що все він може отримати. А забір аналізів може отримати тут, маніпуляції може отримати тут, огляд лікаря може отримати тут. Слухай, це рішення для таких умов. Ми розуміємо, що двоповерхова будівля давно побудована, не розрахована на те, аби тут монтувати ліфт. І це рішення, знаєте, це той компроміс, який можливий. Так.
Коли ми не можемо забезпечити повну безбар'єрність, до речі, це забезпечення безбар'єрності, тому що послугу тут отримати якраз можна. Так, якраз про І послугу безбар'єрність йдеться. це не про пандус, ліфт і вбиральню, не тільки, але і про надання послуги. Тому у вас тут дійсно приємно чути, що можна прийти і отримати. Уляна сказала дуже класну фразу, яка мені зараз зайшла. Бо коли ми говоримо про бар'єри, дуже часто ми думаємо про стіни, вікна, пандуси. А безбар'єрним має бути отримання послуг інформації, самореалізації. І тут завжди немає простих рішень. От просто немає. Інколи бувають моменти, бо ми говоримо про універсальний дизайн, який мав би підходити всім, але є ще спеціалізоване пристосування. Універсальний дизайн можливий тільки на етапі нового думання про проєкт. І нового будівництва, з такого продуманого, Тут складного. Розумні пристосування, доступність, десь компроміси. Тобто тут ми не можемо принцип універсального дизайну, так, філософії дотримуватись, так, але коли вже є побудований об'єкт, ми можемо тільки адаптовувати його. І ще один такий момент, який в мене в рефлексіях зараз в голові сидить, і це не лише по сьогоднішніх наших зйомках, а на загал. Мало яке місто, містечко чи селище має таких експертів, як Уляна. І це дуже неправильно, коли їхньою експертністю, коли їхньою медійністю, а Уляна, вона громадська активістка, яка дуже медійна, дуже відома, влада не використовує їхню експертність. Тому що лише в співпраці влади і активістів, і медійних експертів, відомих, які є рушіями змін, тільки лише при їхній співпраці можна дуже якісно розвивати і відновлювати громади. Все одно без консультації людини, яка в цьому живе і розуміє або працює з цим, дуже складно, тому що якщо немає базових знань про безбар'єрність або про доступність, або немає там освіти, не стикалася людина з цим. До мене прийшов клієнт на те, що ми їм переробили їхні простори. Він каже, я все перечитав, нічого не поняв. ДБЕ не відкриваю, вони в мене не свої. Я розумію, як воно має, але як воно працює на практиці. От чому класна колаборація в Superhumans, де я консультую. Я не архітектор, я не лізу в ці проєкти. Так? Я можу побачити красиво, мене не хвилює. Мені треба, щоб тут був прохід, захід, пониження. От тут було логічно, тут людина могла це побачити, считати і так далі, і так далі. Ось це важливо зауважити, тому що в ДБНах часто цього немає. Є от поручень 800. Отак він тут в вбиральні, наприклад, висить за ДБНом. Але як це працює, коли там туалет, там, розумієш, не пояснено, що людина має ногу поставити під цей поручень, що вона не встає за поручні, а спирається боком на них. В 90% випадків, коли користується поручнем. Саме тому при проєктуванні ти казала, Марко, ось є крісло колісне, сідай, і я їздив по об'єкту. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти донейтерів на платформі Contribit та підтримуйте Ukraine. Підписуйтеся на наш YouTube канал та діліться випусками в соцмережах, пишіть свої враження від серії та ставте вподобайки.